Завжди небайдужі до людського болю та горя. Працівники товариства Червоного Хреста 23 січня запросили слов'янців, що втратили під час АТО свої оселі, для того, аби передати їм гуманітарну допомогу у вигляді побутової техніки та посуду. Акція зв'язана з тою гуманітарною допомогою, більшим об'ємом, яка прийшла в ноябрі? Ні, цю гуманітарну допомогу я отримала 24 декабря. Це Національний Красний Крест з німецьким обществом прислали остаток той гуманитарной помощи, которая была в ноябре месяце. Мы получили 28 холодильников, 90 проточных водонагревателей и сковородки. Найскладніше було розділити отриману гуманітарку між усіма нужденними. 300 мешканців, за плечима яких біль втрати не тільки домівок, а й рідних та близьких, в однаковій мірі потребували такої допомоги. На комісії, яка в исполкомі по розподіленню гуманітарної допомоги, ми определили видати нашим пострадавшим. Тобто тим людям, у кого повністю розрушено жилье. Списки предоставил нам УЖКХ и УТСЗН. По этим спискам, сами понимаете, как можно разделить 28 холодильников на тех людей, которые полностью утратили жилье. Это 130 домов и 100 квартир, которые полностью все потеряли люди. Телефонували усім з переліку, вели розмову, у підсумку розподілили. Допомогою намагалися охопити мешканців різних районів міста – Семенівка, Черевківка, Центр, мікрорайони Артема, Цілинний, Північний. У списку і 9 працівників Слов'янської ТЕС – мешканці Миколаївки, що є дійсними членами Слов'янської організації товариства Червоного Хреста України. 9 холодильників і сковородок було виділено для сотрудників, іменно членів Красного Креста, які теж втратили все жилье на Николаевку. Люди з вдячністю приймали допомогу. Хтось спеціально наймав транспорт, хтось забирав своїми силами. Розбомбили нам дома, у них взагалі розбомбили, у нас частично. Большое спасибо Красному Семеновку. У нас повністю розбомблений дом, діти прийомні. Все, остались без крыши. Ну, вот хоть чем-то помогли. Нам дали холодильник, водонагревательный кран, сковородку. У нас разрушена постройка наша. Вот сейчас мы живем, у нас 6 человек. Все в одной комнате живем на данный момент. Вот. Ну, вот спасибо большое Красному Кресту. Они нас никогда не забывают. И всегда нас приглашают. Мы получили одежду, получили продуктовые наборы, моющие. Вот на данный момент нам дали водонагреватель, который мы согреемся, хотя бы хоть немножко помоемся теплой водой. Сковородку получили. Мы очень рады и довольны. Спасибо большое. В чем еще нужно, есть необходимость? Ну, необходимость. Ну, у нас в основном сейчас вот продукты питания, стройматериалы, если можно. Вот. Ну, и если можно, то мы топим дровами, если можно. То дрова, звісно, потрібна. Гіркота втрати нерозуміння нав'язаної війни отруює існування. Як жити далі – питання, відповідь на яке складно знайти. Наша квартира сусідня з тої, яка розрушена, але жити в ній невозможно. Жити в ній теж не можна, вона непригодна. Поки не відновлять оба під'їзди, два під'їзди, жити там просто не можна. Де ви зараз живете? У мами, в цьому ж місті. У мами, яка одна, отець умер. Ну, умер он давно. И слава Богу, что он не застал эти времена. Спасибо, конечно, за холодильник, спасибо за помощь. Но для того, чтобы так помогать людям, лучше бы была целая квартира. Не погибали бы жители, не погибали бы соотечественники. Хотелось бы, чтобы была целая не только квартира, но и страна. Маме 81 год, она ребенок войны, дети войны. И они сейчас, переживая вторую войну, просто в шоке, в ужасе. Они просто держатся из последних сил. Война тяжелая была, но она была отечественная, справедливая. А сейчас война просто непонятная. Страшная, непонятная, братоубийственная война. Одна надія на благодійників, які єдині, хто не лишає у біді і завжди простягає руку допомоги. Коли надійде наступна партія гуманітарки, остаточно невідомо. Планується, що це будуть продукти харчування. Ми являємося общественной организацией Красного Креста і существуем за счет тех средств, которые собираем. Государство нам никакой дотации и помощи не дает. Вот мы помогаем из того, что мы соберем, что нам дают люди. С тех средств марочек, они как были, так и есть. Все, кто нуждается, могут прийти
вторник, четверг с 9 до 11 и получить гуманитарную помощь в виде одежды, обуви, БУ. Отже, Слов'янська організація Товариства Червоного Христа України звертається до всіх із закликом купувати марки, роблячи пожертвування, які будуть використані для надання невідкладної допомоги переміщеним особам та жертвам збройного конфлікту.